І вже зараз до нашого ефіру приєднується політичний експерт Ігор Поліщук. Пане Ігоре, добрий вечір. Вітаю вас. У блоці Світличної разом наголошують на можливості товарного дефіциту через збільшення тарифів на енергоносії. Зокрема, йдеться про сільгосптовари. Які ще товари, які товари якої групи, на вашу думку, ще можуть здорожчати через здорожчання енергоносіїв? Я думаю, що всі товари можуть здорожчати, тому що собівартості продукції включається завжди такий показник, як вартість перевезення товару, вартість виробництва товару. І тому тут, якщо відбудеться подорожчання, не дай Бог, то воно вплине на всі групи товарів. На жаль, це доводиться констатувати і підкреслювати. А щодо ініціативи блоку Світличної, я її абсолютно вітаю і вважаю, що це одна з небагатьох, на жаль, небагатьох політичних сил, які дійсно сьогодні стоять за інтересами людей, стежать за цим, відстоюють людей. І, на жаль, їх не так багато сьогодні в нашій країні, таких політичних сил. Пане Ігоре, що, якщо мова йде про пересічних жителів, чи готові та спроможні взагалі сплачувати таку ціну за енергоносії зараз люди? Я думаю, абсолютно неспроможні. Люди ледь-ледь сводять кінці з кінцями, і тому тут сподіватися на те, що вони будуть купляти товари за новими цінами, підвищеними, ну, абсолютно не доводиться, тому що люди сьогодні з епохи бідності перейшли в епохи нищети. І я ж кажу, що переважна більшість сімей, це понад 90%, ну, собі відмовляють навіть в найперших речах. Так що, на жаль, ситуація доволі складна, вона тільки буде загострюватися, якщо не вдасться утримати оці ціни на попередньому рівні. А чи бачите ви ймовірність товарного дефіциту через здорожчання енергоносіїв? Може бути і таке, тому що виробники можуть просто відмовитися від виробництва, тому що вони прекрасно розуміють, що це буде нерентабельно. А в убиток, на мінус, ніхто працювати не буде. І тому перший прорахунок, якщо, скажімо, не буде хоча б мінімального прибутку з вироблення товару, то ніхто займатися цим, ну, на мій погляд, не буде. Тому що немає просто мотивів у людей виробляти тоді продукцію. Пане Ігоре, я дякую вам за думку та зв'язок. Гарного вам вечора. До наступних включень. Нашим глядачам нагадую, що на зв'язку з нашою студією був політичний експерт Ігор Поліщук.